Що може змусити людей іти вакцинуватись? Які такі стимули, які заставлять, якщо можна так сказати, це зробити? Ну, давайте скажемо, що президент не є такий і не тут оригінальний в цих всіх речах, тому що в нас ще від літа, в тому числі і на місцях, придумували міські голови різні стимули для того, щоб, наприклад, вакцинувати вчителів, для того, щоб вакцинувати держслужбовців, тобто для того, щоб не закривалися школи. Тобто ці всі речі вже на місцевих рівнях опробовані, десь вони дійсно були у вигляді премій, десь вони були у вигляді, не знаю, таких різних соціальних походів, там, чи в кіно, чи на футбол, чи ще щось. Тобто це все вже в нас, як то кажуть, було, може ще і є. Тобто це президент просто впроваджує на загальнодержавному рівні, але я вважаю, що ви кажете, які мають бути стимули, вони би мали бути підкріплені, якщо це говорить президент, в першу чергу якимось здоровим глуздом, так, щоб люди мали до цього довіру. Давайте ми будемо чесними і скажемо, що сьогодні нових лікарів, які захочуть піти в бригади для вакцинування, ви не знайдете. Чому? Тому що сьогодні в бригади для вакцинування, ті, котрі перші пройшли навчання, вони отримали відповідні дозволи, їм не вигідно йти і вакцинувати людей. Тому що це є дуже з 10 до 8, до 20 вони це роблять. Після 20 години вони ще 2-3 години вносять цих людей в базу. Насправді вони виснажуються, і нових людей зараз знайти важко. Якщо ми говоримо про премії, то на загальнодержавному рівні премії лікарям, які є в вакцинувальних бригадах, немає. Тобто, якщо ми розуміємо, то це, можливо, на місцях їх дають додатково за кошти місцевого бюджету. Тобто, якщо дійсно президент би подумав логічно, або його команда людей йому би про це сказали, то все ж таки він би мав зробити заохочення тих людей, лікарів, які би прийшли краще, наприклад, він би сказав їм, ми піднімаємо ще раз вдвічі зарплату тим бригадам, для того потрібно нам збільшити пункти для вакцинації тощо. Це, якщо би ви говорили про якусь логіку. Але у президента дійсно є проблема, і він хоче погратися так, як в 95-му кварталі, як в шоу. Ми про це поговорили, щоб, так як колеги мої сказали, тут, до речі, в кожного є своя правда і ціль. Тобто хтось вважає, що це прийде молоді люди, і молодих людей, в принципі, затягнуть в цю гру, і їм буде це цікаво. Чи є електоратом президента старші люди в селі? Я думаю, що, може, оця акція не для них. Справді, вони абсолютно не планували для них це застосовувати. Хоча, якщо б президент включив, знову ж таки, здоровий глузд, то другим пунктом він би мав тоді сказати. В нас найбільша проблема зі смертністю. Це є переважно літні люди. Це є переважно те, що люди не вакцинуються. Я хочу вам допомогти. До пенсії ви будете отримувати додатково 1000 гривень, якщо ви вакцинуєтеся і ви нам скинете посвідку вашого сімейного лікаря, чи це буде довідка, не обов'язково в дії. Чи це би було стало стимулом для людей, там, наприклад, 50+, чи 60+, ви знаєте, переконана, що стало би. Ми б підняли на 2% кількість людей, які б вакцинувалися. Це б не було глобально, але це б підняло. Для цього б президент сказав, що це, але він би це робив паралельно з вакцинальними бригадами, з вакциною і з третєю, з доплатою цим пенсіонерам за те, що вони можуть отримати ці кошти. Вони б, в принципі, сказали, що вони знають, як їх використати. Тоді ми б з вами сьогодні не мали такої критики, ми б, в принципі, сказали, ну, нехай буде, ми б говорили, чи це буде 1000, чи це б було краще 2, чи 3, тощо. Тобто у нас би був конструктивний діалог. Але, на жаль, що нам найбільше, де третього немає здорового глузду, це все дозволеність. Тобто президент не рахує наші з вами гроші, тому що він вважає, що йому все можна, що він одноосібно може управляти нашим бюджетом, який напрацювали всі в цій країні. Хочу тобі 3 мільярди, а хочу тобі 2, а тобі 25, а хочу я робити цю дорогу, я буду це робити. Тому здорового глузду, на жаль, в цій історії ми не знайдемо. Ви сказали ключове, ви нагадали про те, що це справді гроші не Зеленського чи Шмигаля, а це гроші платників податків всіх українців.